які ми нам навчаємо основам філософії гаудія-вайшнавізму, який ґрунтується на древніх священних писаннях, таких як Бхагавад-гіта, Шримад-Бхагаватам та інших книгах ведичного канону. Ми живемо в добу керованих ракет, але не керованих людей. Читта вритті ніродха, відповідно до йога-сутри Патанджалі, йога призначена для того, щоб заспокоїти збуджений розум. І ця збудженість у цю епоху гонитви за чуттєвими насолодами достигла вже піку. Тому всі види йоги, вони кульмінують в бхакті. Бхакті – це любов. Це джерело всередині кожної особистості, коли внаслідок гармонії тіла і розуму ми можемо віднайти оте джерело духовності всередині себе. Йога, релігія або дхарма означає воз'єднання своєї свідомості своєю внутрішньою, вічною, духовною сутністю. І з огляду на сучасний стан в суспільстві, ми можемо сказати, що в минулому люди любили людей і речі використовували для того, щоб виразити цю любов до людей. Зараз ситуація трошки змінилася. Люди люблять речі і експлуатують людей. Тому, коли ми віднайдемо цю внутрішню сутність всередині себе, то тоді ми відчуємо безмежний потенціал любити. І ми тоді зможемо оцінити оцю священність життя в собі спочатку, і потім ми будемо відноситися з величезною повагою до священності життя у всіх інших формах життя. Тобто це та тема, яку ми вивчаємо в нашій Київській духовній академії свідомості Крішни. І як ми досягаємо цього внутрішнього зв'язку з своїм вічним духовним «Я» за допомогою великої молитви звільнення або маха-мантри. Маха – це значить велика, а мантра – манас – це розум, а трая – те, що звільняє. Велика молитва звільнення розуму від цієї читта-вритті ніродха полягає в тому, щоб ми безкорисливо і постійно повторювали трансцендентну вібрацію. Харе Кришна, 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 Гарі Гарі, Гарі Рама, Рама Рама, Гарі Гарі. І на цьому шляху, в процесі, варто дотримуватися трьох речей. Необхідно спілкуватися з високоосвіченими духовними людьми, це перше. Самому неухильно слідувати духовній практиці. І третє, стати ідеальним зразком поведінки і надихати інших людей, розкривати в собі оцей духовний потенціал любити, який тримає в серці кожної живої істоти. Я вам щиро вдячний за цю можливість виступити перед вами і всіх запрошую до Київської духовної академії свідомості Крішни, щоб осягнути ці основи філософії внутрішнього спокою і любові і гармонії. Дякую вам за увагу. Ректор Академии Духовной Академии Сознания Кришны Абхинандана Дас. Вообще очень тепло всегда соприкасаться с вайшнавами. Это всегда светлые, улыбающиеся люди, которые так и норовят угостить чем-нибудь вкусненьким. И всегда душа открывается, когда мы видим эти волшебные вибрации, которые от них исходят. Следующее у нас будет ведический театр танца Холи снова. Ребята покажут другую постановку. Давайте их поприветствуем. Аплодисменты.